квітні цього року після реформ в галузі медицини дільничних педіатрів перевели в Центр первинної медико-санітарної допомоги. Проте отримати медичну довідку для фізкультури у школі простіше не стало. Нещодавно на телефон «Довіра» телеканалу «М-студіо» надійшов тривожний виклик. Стурбовані батьки майбутніх школярів з вулиці Великогірної, що розташована в Мукачево, розповіли, що тепер не можуть з'ясувати, хто їхній участковий педіатр, до кого звертатись та як його знайти. Дитячі медичні картки також втрачені. Процедура недовга. Година, півтори зайняла. З участкового терапевта ми підійшли, який закріплений за нами. І медсестра обміряла пульс і все. Нормально, зробили ми справку, довідку на фізкультуру. Спробуємо розібратись, як тепер отримати цей необхідний документ про стан здоров'я школяра. І відповідно було набрано нових лікарів, які перейшли до нас із дитячої лікарні, це лікарі-педіатри, і розподілено дільниці між 57 лікарями. Тому, відповідно, на яких із дільницях лікарі змінилися, на яких із дільницях лікарі не змінилися. Якщо ваш дільничний лікар теж змінився, то вас про це мали повідомити. Якщо ж ні, інформацію доведеться шукати в реєстратурі. Можна прийти безпосередньо в реєстратуру, можна зателефонувати. Телефон у реєстратурі нашій 2-20-31 і 2-31-45. Попри зміни, нововведення та можливість попереднього запису, ажіотаж під кабінетами все ж є. Батьки майбутніх учнів кажуть, що отримати довідку легше не стало. А в деяких випадках амбулаторні картки і зовсім втрачені. Була реорганізація залізнодорожної лікарні, була реорганізація дитячої консультації. І відповідно, була робота із медичною документацією, яка передавалася із закладів. Зрозуміло, що у будь-яких організаційних моментах є десь якісь невеличкі прогалини. І я не можу вам на даний момент точно сказати, але були в нас кілька випадків, що батьки не могли знайти карточку. У випадку, якщо вам не пощастило і ваша амбулаторна картка таки пропала, у поліклініці радять завести нову. Запевняють, що всі дані про медогляди, щеплення та захворювання перенесуть з облікових журналів до нової картки. Проте різницю між обіцянками та реальністю відвідувачам доводиться перевіряти на собі.